Привіт, друзі! Ми знову продовжуємо подорожувати творчими колективами міста та області. Сьогодні на черзі вокальні та театральні колективи. Та розпочнемо ми з театральних колективів. Отож, давайте поринемо в атмосферу казки. Ольга Кузовкова разом із вихованцями музично-театральної студії «Жираф» підготували дитячу виставу. Для того, щоб дітлахи відчули себе справжніми театральними героями, пані Ольга усіх загримувала. Здається, що як тільки пензлик зробив свою справу, вихованці, наче за змахом чарівної палички, перевтілилися в образи мишеняток. Для того, щоб знайти спільну мову з нашими маленькими героями, я також вирішила нанести собі такий грим. Фарбу, що нанесли на обличчя нам, легко стерти сухою серветкою. Не знаючи, що зараз відбуватиметься, я поквапилась розвідати обстановку та влитись в колектив. Ми зараз будемо давати сонячні лучики. А що це таке? Це мишонок Федерик їх збирає сонячних лучиків. Нравиться бути мишонком? Да. А чому? Потому что нас красят. А о чем сказка? О том, как Грифрид собирает солнечные лучики и краску. Вместо меня пусть она разговаривает. А какие солнечные лучики краску? А где мы их найдем? Они красные, белые и оранжевые. Мы сегодня ж мышки, да? Да. А вот как ты думаешь, мышки умеют летать или не умеют? Нет. А есть же летучие мышки. А я не видел. Не видел? А ты видел летучую мышку? Угу. А мы сегодня какие, полевые мышки или летучие? Полевые, потому что мы летучие. Мы не умеем летать? Да. А что ж мы будем делать? Сидеть просто будем? Нет, а крыльями что? Махать. Какими крыльями? Мы же не летучие. Вот. Бог ты мой. Итак, мы уже загримированы, мы уже в образе. Что же сейчас будет происходить? Мы покажем спектакль, мини-спектакль по сказке Лео Лиотти «Мышонок Фредерик». Вы готовы, мышата? Да! Сказка называется «Мышонок Фредерик». Вода? В одной сказочной стране, на удивительной солнечной полянке, жили были мышки. И были они такие дружные, что любили танцевать день и ночь напролет. Будем играть. Будем играть мечты Фредерика. Да? Потому что я не знаю этой сказки. А что мне надо будет делать? Мышата все собирает. А один мышонок Фредерик я ничего не собираю. Наскільки я зрозуміла, всі мишенята збирали урожай. Мышонок Фредерик! А почему ты ничего не делаешь? А я не бездельничаю. Я собираю солнечные лучики. Солнечные лучики! Солнечные лучики! Солнечные лучики! Мышонок Фредерик! А почему ты опять ничего?
собираю добрые слова. Мышонок, а зачем тебе добрые слова? Мама, потому что доброе слово может согреть лучше, чем самая жаркая свечка. Какое будет Маша ловить слово доброе? Принца. Принц, ну давай. Какое Полинка будет ловить доброе слово? Котик. А Аня какое будет слово ловить? Доброе. Ну давай, добро. Какое Тимур будет слово ловить? Любовь. Замечательное слово. Ну-ка, Тимур, поймай его. А Дашенька какое слово будет ловить? Подарок. Ой, поймала. Таюшка, а ты какое слово будешь ловить? Мамочка. Мамочка, давай. И Танюша какое слово? Я буду ловить слово «С днем рождения». Ой, классное слово. Вот бы каждый день такое было. Да, давай, Танюш, лови. Із превеликим задоволенням у сьогоднішній програмі свої таланти продемонструють учасники театрального колективу «Ольжичеві таврійці», що на базі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 1. Анастасія 3 роки займається в цьому колективі. Це не просто хобі. Тут вона знаходить можливість реалізувати свої творчі покликання. Найбільше до душі мені балістика існування наша остання вистава, тому що вона знімалася не так давно, і цими подіями, про які ми говоримо, вже, як можна так сказати, не напиталася вся країна, і вони живуть всередині нас, і нам набагато краще їх легше висловлювати, ніж попередні вистави. Випускниця вже обрала для себе майбутню професію. По-перше, я хочу зв'язати своє життя із юридичною діяльністю, але я так мрію, що, можливо, в моєму вузі буде театральний гурток або там певний КВН, і, можливо, я там буду приймати участь. Театральне мистецтво полонило серце Маргарити. За 5 років я приймала участь у багатьох спектаклях, але ж понад усе мені сподобалось багато ролей, бо кожна з них є різна, і кожну з них я сприймаю по-різному. Це ж костюм моєї Кицьки, вона була дуже хитра і підступна. А це моя доля. В цьому костюмі сили добра протистояли хитрій підступній Кицьці. І ще в нас є один костюм. Ілонин? Ілонин. Вона була світлом, і якби ми з нею були заодно проти Кицьки і ночі. Зазвичай Анастасія перевтілюється в позитивних героїв. Та їй хотілося б хоча б один раз спробувати щось геть інше. Мій костюм! Марго була в ньому богиною смерті. Він такий незвичайний, він їй дуже личить. Я не знаю, хотіла б ще спробувати на собі його. Ще є корони з нього навіть. Так. Взагалі, ми любимо, як я вже сказала, всі наші костюми. Юлія Вікторівна чудово справляється зі своєю роботою, абсолютно всі вони виглядають шикарно, але головне те, що я так вважаю, те, що вони прислухаються до нас при пошитті цих костюмів, при розроблені ескізів. Не було жодного разу, коли б театралам не сподобався їхній образ. Тепер я хочу вам показати бойове мистецтво на цій прекрасній дівчинці. Ви будете битися? Ні, ви зараз побачите все. Мені Ілона розповіла, що вона бачила в кіно тебе з моїм хлопцем, Настя! Та Ілона сама брехуха, ходить з моїм хлопцем в кіно, мене ще звинувачує, зрозуміло? Дівчата! Ей, обережно! Як це не боляче? Що це за тренінг такий? Це тренінг від Якоба, супертренінг. Так, це тренінг бойове мистецтво, я її хапаю за волосся, вона тримається мені за руку. Ви зрозуміли. І вона нічого не відчуває. Ось, дивіться. Потримайте мене за руку. У мене справжні волосся, тягнути не треба. Ви тримаєтесь, добре тримаєтесь і ідіть зі мною. Бачите, ви нічого не відчуваєте. Справа в руках, а не в волосі. Це просто гра. А я думала парити. І все, як ж може не буде боляче, я не буду. Давайте ще тоді раз, я вже заважати не буду. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Підіймай руки тут, ха-ха-ха-ха-ха!
Давайте, 3-4, знову. Ха! Після попереднього майстер-класу я вже боюся на собі пробувати ці вправи. Давайте в когось запитаємо. Настя, розкажи нам, що це за вправи. Гра самураї. Ну, ми знаємо, що кожен на сцені має бути уважним. Ми повинні реагувати дуже швидко одне на одного. І така вправа розвиває в нас розуміння співслова. Коли ми тільки розпочинали свою діяльність, ми зробили мозковий штурм серед учасників театрального колективу. І кожен із них пропонував свою версію. Зійшлися на таврійцях, тому що край таврійський. Але потім доповнили ольжичеві таврійці, тому що школа носить ім'я Олега Ольжича. Двоє випускників колективу продовжили розвиватися в у цьому ж напрямку. Вони обрали своєю професією режисуру та акторську майстерність. Напевно, переглядаючи минулі досягнення, можна говорити про те, що учням знадобилася у житті їхня участь у театральному колективі. В книзі науковців та освітян України були поміщені фотографії дітей, учнів найкращих з України, то серед тих семи вперше опублікованих портретів і короткої анотації про дітей, четверо – це з нашої школи. Мені дуже приємно, що, наприклад, Катерина Сидоренко. От в кінці грудня минулого року я був якраз то отримав цю книгу і отримав для неї таку грамоту за оту роботу, що вона зробила не лише як випускниця школи, але й як і актор. Наша знімальна група завітала на репетицію до юних дюпівців. Вони в своїх виставах не лише пропагандують здоровий спосіб життя, а й самі навчаються правилам безпеки. Олега Кису в дружину юних пожежних 5 років тому привів брат. За все это время я научился, как себя вести в чрезвычайных ситуациях на воде, в лесу и в быту. Превратится в зло и затопит наш лес и наши домики. Ну ладно, пойду поливать цветочки, чтобы росли на радость людям. Чем ты в болото полез? Я пальчик обжег. Вот ручеек чистый, вода в нем чистая, не то что в болоте. Лесная аптека. Вот подорожник. Приложи вот пальчик, и пальчик не будет болеть. Ух ты! И правда, не болит. А сейчас, я построю шалаш. Історія спілки розпочалась 15 років тому. Працюючи в 8-й пожежній частині, Ірина Грачова організовувала профілактичну роботу. Відвідувала дитячі садочки, школи, інтернати, лікарні та нагадувала про можливі нестандартні та небезпечні ситуації, як в них діяти, куди звертатись по допомогу. Свої діти надихнули її на створення дитячої організації, і в 2001 році народилася блискавка. Головна мета – краще попередити лихо, аніж потім ліквідовувати наслідки, адже людське життя безцінне. Дружина юных пожарных предупреждает детей, население, родителей, как себя вести в лесу, чтобы не оставлять после себя костер, как его правильно потушить, как себя вести возле воды, не оставлять детей без присмотра, как оказывать медицинскую помощь, первую помощь при той или иной ситуации на воде. Также как себя вести в быту. В быту это значит газ, спички, электричество. На улице как себя вести. Ну, в общем, во всех чрезвычайных ситуациях. А если хоть один человек понял, как себя вести, это уже очень много стоит. У нас есть специально разработанные для тюб-молнии листовки, которые мы раздавали людям, чтобы они помнили о правилах пожарной безопасности и рассказывали своим детям. Ці діти добре знають, про що розповідають. Вони не лише застерігають берегти природу, а й показують, як потрібно це робити на власному досвіді. Громадська організація «Дружин юних пожежних» реалізувала соціальний проєкт «Блискавка на сторожі лісу».
а саме прибирання Воскресенського лісу. Після цього самі учасники проєкту зробили висновок. Ліс іноді потрібно рятувати не від пожеж, а від людей. Як не крути, а дерева – це наші другі легені. Участвуємо в уборках лісу. Просто ми так ліс не поїхали, убрали самі. Ми намагаємося заінтересувати жителів, щоб вони теж почувствовали, що це таке уборка лісу. Щоб чоловік, який убрав тут мусор за кем-то, потім уже слідуючий сам не бросить бумажку, тому що він подумає, що після нього хтось має підібрати, убрати. Подібний захід відбувся у Балабанівському та Галіцинівському лісових урочищах. Що ж, як мінімум 400 дітей не будуть залишати за собою неприбране сміття, адже саме стільки учасників відвідувало цю організацію. І при нагоді вони обов'язково зроблять зауваження своїм товаришам, близьким, навчать цим правилам життя. Коли це тут амброзія, у багатьох людей алергія на неї. Тому, коли тільки побачиш амброзію, її одразу треба виривати з корнем, щоб вона на наступний рік не виросла. А этот цикорий – это очень полезное растение. Это целебное растение и еще может быть напиток цикорий. Коли вокалісти виходять на сцену, вони мають не лише правильно виконати той чи інший твір, але й за допомогою міміки та жестів донести сенс тієї чи іншої пісні. Наші головні герої впоралися з цим завданням на відмінно. Вообще, прежде чем петь, нужно сначала наладить свой инструмент, да? Поэтому налаживаем мы инструмент, а в нашем случае это голос, именно техническими упражнениями. Это распевки, которые построены, конечно же, не только таким образом, чтобы мы пели, но и дышали. Очень главное, очень важно в вокале дыхание. Если детеныш хорошо дышит, правильно дышит, да, не грудным ключичным дыханием, а диафрагмальным, в животике, он понимает, как это делать, то у нас, конечно же, правильно, у нас упругая диафрагма становится, мы правильно дышим. А значит, у нас появляется красивый звук, сильный звук, когда мы слышим, о чем ребенок поет. Потому что зачастую приходят дети с тихим голосом. Мама говорит, я хочу, вот я вижу, что она поет, я хочу, чтобы она громче пела, раскрепостилась. Когда не нужно так сильно, я не отрывисто, да? Вытягиваем звук красивенько с животика. Я. Окей, поехали. Я понимаю, что вот этот маленький ребенок, который так тихо говорит, он, оказывается, имеет огромный голос. И я говорю, ого, смотри, как ты можешь. Для него это тоже открытие. И с помощью вот каких-то таких упражнений, распевок, ребенок понимает, что он может петь громко. Вот, поэтому, конечно же, любой урок строится на технических упражнениях. Как правильно гласную петь, как правильно дышать, как петь четко. Есть скороговорки, которые мы и пропеваем на фортепиано, и проговариваем с детьми, для того, чтобы ребенок четко говорил, потому что у многих просто дефект какой-то речи, и причем с помощью этих упражнений он уходит потихоньку, а у некоторых просто привычка говорить, вот они в семье говорят вот с таким ртом закрытым, и у него привычка, он не понимает, что можно говорить четко, с большим ртом, и при этом еще и потом классно звучать в песне. На дворе дрова, на траве дрова, на дворе дрова, на траве дрова. Теперь разогреваем нашу дикцию, вспоминаем скороговорки, говорим четко, ясно, открываем большой рот. Поняли? Четверг, четвертого числа, четыре с четверти часа, четыре черненьких, чумазеньких, чертенка, четыре черными чернилами, чертеж чрезвычайно чисто. Незважаючи на свій юний вік, учні вокальної студії «Талант» часто виконують дорослі пісні, глибокі за змістом. Мне приходится находить такие песни, иногда даже переделывать слова, чтобы на фестивале не говорили, это взрослая песня. Вот у нас девочка поет песню «Снег» Ирины Билык. Мы немножечко переделали где-то слова, но ей безумно нравится эта песня, действительно идет. Может, потому что сейчас очень популярен голос Диты, они насмотрелись от
что дети могут так красиво петь взрослые песни, и поэтому я уже не могу просто так дать им детскую песню, им уже хочется что-то интересное, что-то необычное, поэтому все-таки мне очень нравится, когда ребенок получает удовольствие от пения, и я стараюсь находить золотую середину. Зовсім не дитячу пісню виконує Ада. Не менш цікавий репертуар у вихованців колективу естрадної пісні «До мі солька». Ми маленькі діти, нам хочеться гулять, а нам говорять, що каті, корочки потянули, а я говорю, вам хватить. Устала, алелей, амузи, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ми поємо різні пісні. Ми маленькі діти. Мы поем песни, и они очень веселые, и нам нравится их петь. Нас еще угощали всякими тортами, соками. Мы когда тут в Доме Сольки в первый раз выступали, мы после концерта ели большой торт. А вы звернули увагу? У більшості дітей незвичайні мікрофони. Віка поділилась, що пристрій трішки незручний, хоча виглядає ефектно. Ну, тим, що його потрібно одягати на уші, він неудобний. Але як справжні професіонали, юні співаки витримують всі незручності. Я навчилась тут петь, я навчилась тут танцювати. Тому що тут ми і танцюємо, і поємо. У нашого колективу поки немає звання зразкового, але ми їх дуже хочемо і стараємося. І в планах на наступний рік ми запланували собі, що зробимо такий творчий портрет. Вот. І сподіваємося, що нам присвоїть звання зразкового колективу. Тому що дітки талантливі, трудолюбиві, дуже хочеться, щоб нас відповіли. Вероніка і Вікторія в Домі Сольці із 4 років. Познайомились у цьому колективі. Тепер вони нерозлучні. Ми приходимо друг другу в гості і граємо там в куколи. Ну, становимося менше. Тобто, коли ви в колективі, коли ви займаєтесь, ви чуєтеся себе намного старше. А коли ми приходимо друг другу в гості, ми зразу маленькими. Вони справжні зірочки. Прошу тебе, не беріть, не беріть і в собі, не беріть, не беріть і в собі. Прошу тебе, не беріть, залишіть і в собі, пожелайте їм боротьби. Олександрі досвіду не бракує. Мой папа теж пів. І зараз поє, у нього своя група. Батько дівчинки – соліст рок-гурту «Весті». Тому і не дивно, що дівчинка співає. Я вокалом займаюся і ще фортепіано. Тобто тобі тут не вистачає, ти ще й там хочеш? Ну, там просто це спеціальність. Мені тут все вистачає, мені все тут подобається. Єлена Николаївна взагалі дуже найкращий, найкращий преподаватель, якого я бачила. Чула, і я знаю.
попереду ще багато цікавого, але вже наступного тижня. З вами я прощаюся та з нетерпінням чекаю нових зустрічей!